Андрій Кокотюха не лише талановитий письменник, але й волонтер. Він є ініціатором проекту «Книжкова сотня», мета якого – поповнювати фонди бібліотек сучасними книжками. Я спробував запропонувати альтернативний варіант. Це коли самі читачі чи бібліотекарі за допомогою читачів складають список актуальної літератури, яка їм потрібна. Потім воно передається всі, складається на окремий список. Далі воно передається мені. Після того ми складаємо кошторис цих книжок і починаємо збір коштів через соціальні мережі. У такий спосіб організатори проекту поповнюють бібліотеки не лише на Хмельниччині. Цікавою для сучасного читача літературою збагатились і книгосховища Чернігівської, Черкаської, Тернопільської та Київської областей. Андрій Кокотюха, спростовуючи поширені стереотипи, наголосив: з кожним днем бажання українців читати зростає, особливо серед жителів сіл та невеликих містечок. Важливо спростувати ту брехню, яку поширюють, що українці перестали читати, стали менше читати, зовсім не читають. Це зовсім не так. Люди хочуть читати. Просто у нас, якби було стільки книгарень, скільки виборчих дільниць, хоча б по Україні, то в проєкті «Книжкова сотня» не було б потреб ніяких. Письменник зазначає, що сьогодні українці найбільше цікавляться літературою історичної тематики. Затребувана література серед українців насамперед сьогодні все, що пов'язано з історією, причому історією ХХ століття. Не будь-що. Жанр історичного роману чи піджанр історичного роману не має значення. Це може бути любовна історія в історичних декораціях, може бути пригодницька історія в історичних декораціях, може навіть буде, як є люди, котрі пишуть фентезі на історичну тематику, але це теж все, що пов'язане з історією, українцями сьогодні в Україні затребувано. У своїй творчості Андрій Кокотюха доволі часто враховує побажання читачів. Власне, тому його гостросюжетні детективні, пригодницькі та історичні романи мають неабияку популярність. Анна Онекієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.